Солодкий момент тріумфу. Донбас у восьме у власній історії став чемпіоном України з хокею. У фінальній серії проти Сокола до 4 перемог донеччани не віддали принциповому супернику жодного матчу. 4-0. Щоправда, на відміну від попередніх 3 ігор, у яких підопічні Павла Мікульчика не відчули особливих труднощів, четвертий поєдинок з киянами був переповнений інтригою та драматизмом. Як і належить вирішальним протистоянням, вирвати звитягу донеччани зуміли аж в овертаймі. Майже упродовж усього матчу Донбас був у ролі наздоганяючих. Вийти вперед столичним вдалося ще до екватора стартового періоду завдяки Андрію Міхнову. А у другому ігровому відрізку Владислав Лисенко подвоїв перевагу господарів. Втім, вже за кілька хвилин Олег Шишляніков скоротив відставання до мінімуму. А у третій 20-хвилинці Пилип Пангелов Юлдашев відновив статус-кво. Виключатися з боротьби Сокіл не збирався. Дмитро Німенко знову вивів господарів вперед. Та менше як за 3,5 хвилини до фінальної сирени Олег Шишляніков зрівняв рахунок, оформивши дубль, та перевів гру у додатковий час. Там бездоганним пострілом чемпіонську шайбу у ворота Сокола відправив Ніколай Казаковцев. 4-3. Певно, найбільше перемозі Донбаса радів наставник Павел Мікульчик. Це взагалі моє перше чемпіонство в ролі головного тренера, тому хотел бы сразу поблагодарить руководство Донбасса, хотел поблагодарить Бориса Викторовича, то, что он мне доверил и пригласил сюда. Спасибо им большое, здесь получил колоссальный опыт, колоссальное удовольствие, работая в Донбассе. Спасибо ребятам, они отработали до конца. Спасибо нашим болельщикам, которые нас верили и поддерживали. Такой финальный матч, о нем можно было только мечтать. Мы показали, я думаю, всей Украине настоящий хоккей, настоящую борьбу. Хочу отдать должное команде, сопернику. Они показали нам достойную битву, несмотря на счет серии. Хотел бы отдельно поблагодарить всех, без исключения ребят в нашей команде, офис, всех, кто причастен к нашей команде, всех наших болельщиков. Хочу сказать им огромное спасибо за их неотъемлемый вклад в эту победу, в этот кубок. Мы играем для них и ради них. Спасибо им за это. Мы чемпионы. Таким чином, Донбас вчетверте в історії виграв фінальну серію без жодної поразки. Нагороду MVP плей-офф у складі чемпіонів отримав захисник Пилип Пангелов Юлдашев. Я благодарен команді. Ми всі достойні, кожен достойний цього, так скажемо, приза. У нас всі MVP.